Доброго вечора, мої любі! Доброго і казкового, мої хороші! Диво з див, ці радіохвилі, інтернет, адже за допомогою них у нас і виникає можливість поспілкуватися, послухати яку-небудь цікаву історію. А якщо вона ще й з певним сенсом, вечір пройшов недарма. Англійська народна казка «Пітер Дурник». Жив в одному селі юнак, наймання Пітер. Він був добрий хлопець, але трохи дурненький. До роботи він був аж ніяк не ледер, просто в бідолахи Пітера бракувало клепки. І не міг Пітер заспокоїтися, що він такий дурний. І раз у раз чіплявся до матері і запитував, як набратися розуму. Нарешті мати не витримала і сказала, що йому потрібно піти до старої баби, яка живе на пагорбі. Пітер подався туди. Піднявся на самісінький верх пагорба і бачить там хатину віщунки. На стукіт ніхто не відповів, і він обережно зазирнув у хатинку. Стара сиділа коло вогню і навіть не озирнулася. Трохи почекавши, Пітер розповів, навіщо прийшов до неї. Та вислухала, а потім сказала: «Буде тобі розум, тільки принеси мені серце того, кого любиш найбільше у світі, а потім я загадаю тобі загадку». Спустився Пітер із пагорба і думав про слова старої віщунки: «Чиє ж серце я маю принести?» Повернувся він додому та розповів матері, що сказала йому стара. Подумали вони з матір'ю і вирішили, що найбільше він любить поїсти, а отже треба віднести серце свині. Другого вечора поніс Пітер віщунці серце свині. Вона загадала йому загадку: «Що біжить без ніг?» Довго думав хлопець, але так і не знайшов відповіді, і віщунка відправила його назад, адже не те серце він приніс, якщо не зміг відгадати загадку. Пітер пішов додому, а коли повернувся, застав матір при смерті. Він тільки встиг попрощатися з нею, і вона померла. Довго стояв хлопець біля її ліжка і плакав, думаючи, як же йому тепер жити. Отут він і пригадав слова віщунки і зрозумів, що серце матері – то і є серце людини, яку він любить найдужче. Наступного ранку Пітер відніс матір на пагорб до старої віщунки. Увійшов він до неї зі словами, що тепер приніс те, що вона прохала. Баба знову загадала загадку, і знову він не зміг знайти на неї відповідь і пішов ще раз ні з чим. Засумував хлопець, сів біля дороги і заплакав. Аж тут зненацька хтось гукнув його. Він підвів голову і побачив гарненьку дівчину – Дженні. Дівчина розпитала Пітера, що трапилось, і, почувши його історію, запропонувала стати її нареченим. Здивувався хлопець, але погодився. Незабаром Пітер побачив, що дружина йому дісталась така, яких мало. Адже все вона вміла, а головне, в усьому його підтримувала. І Пітер виявився непоганим чоловіком, працював справно та з бажанням. І от одного разу він зрозумів, що Дженні і є та, котру він любить найбільше у світі, і став думати, як йому вчинити. Тоді Дженні запропонувала відвести її до віщунки. Вони разом піднялися на пагорб. Пітер із порога став розповідати старій, що саме дружина – найдорожче, що в нього є. Тоді віщунка запропонувала війти і запитала: «Хто народився без ніг, відростив дві, а потім чотири?» Пітер думав, але не знаходив відповіді. Тут Дженні шепнула йому на вухо: «Пуголовок! Пуголовок!» – випалив Пітер. «Правильно!» – сказала баба. «У тебе й без мене розуму вистачає.
ти тільки частіше питай поради у своєї дружини. Що ж, Пітер так і робив, і був дуже задоволений порадою мудрої баби. Ось як воно трапляється, і не тільки в казках, а й у справжньому повсякденному житті. Хтось шукає розум, а знаходить кохання. Хтось шукає силу, а знаходить чоловіка. Ось так воно буває. Нехай всі ваші мрії втіляться так, як потрібно. А наразі я бажаю вам добрих і казкових снів. Бувайте!